До комунального підприємства «Центр захисту тварин» звернулась Наталія Осадчук. Дівчина розповіла, її сусіди заводять собак та не доглядають за ними належним чином. Каже, постійно чули гавкіт німецької вівчарки, що жила у вольєрі в сусідньому дворі. После того, как она перестала даже гавкать, мы увидели ее уже выпущенной на улицу, во дворе. Она ходила, не ходила, а даже не знаю, как ползала, падала на задние лапы, у нее дезориентация. И мы ее через сетку, сетка у нас, которая вот разделяет, давали ей есть. Наталья каже, годували таким чином собаку декілька днів. А сегодня она прибилась к нам в огород. Дело в том, что у нее там калитка, которая постоянно открыта. Они туда и ходят. И, видимо, она таким образом вышла и прибилась к нам в наш огород. И я ее забрала. Забрала, потому что, ну, мне жалко. И она, морозы такие. И я написала в Центр защиты животных еще до этого, раньше, просто чтобы отреагировали. Прибувши на місце, представники Центру захисту тварин спробували отримати відповідь від власників вівчарки, чому так вийшло. Втім, господар переконує, собака померла від чумки. Вона чумки здохла. Какой здохла? Вона по огороду ходила. Когда? Вон все время і прибилась к нам домой. Прибилась к нам домой, чорна ваша овчарка. Так вона у вас, вона не здохла? Нет. Прийшла і інша господарка собаки пані Тетяна. Жінка також переконано доводила представникам Центру захисту тварин, що в їхньої вівчарки чумка. Та, як виявилось, ветеринару тварину не показували, ліки давали самі та випустили в город поїсти трави. Хто сказав, що це собака? Чим боліє собака? Давайте ви зараз відвезете ветеринару і узнаєте, чим вона боліє. Діалог між власниками собаки, сусідами та представниками комунального підприємства відбувався в присутності патрульної поліції, яку останні викликали на місце. Співробітниця Центру захисту тварин закликала господарів відвести собаку до ветеринара, та Тетяна відмовилась. Дану погоду я лично цю собаку вести не буду. Переконавшись, що господарі не збираються рятувати собаку, представники Центру захисту тварин та сусідка написали заяву в поліцію про жорстоке поводження з тваринами. Далі доля вівчарки буде контролюватись спеціалістами. Так як на даний момент підприємство знаходиться на карантині, собаку забрати до себе ми не можемо, але ситуацію ми обов'язково будемо тримати на контролі, ми допоможемо людям, які звернулися до нас, у яких зараз знаходиться овчарка, з лікуванням, з обслідуванням, а також з тим, щоб доставити животне від клініку і дійсно обслідувати його, щоб розуміти, чим воно больно, що случилось, тим більше собака молода, їй около 2 років всього лише. По завершенні карантину на комунальному підприємстві собаку заберуть, а з безповідальними господарями будуть розбиратись правоохоронці. Валентина Гурова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.